З початком опалювального сезону активність громадян в оформленні субсидії зросла в рази. Тепер органам соціального захисту населення доводиться щодня призначати субсидії тисячам сімей. Допомогою від держави вже користуються 147 тисяч домогосподарств, а це майже половина усіх жителів області. Ми маємо практично кожен день до тисячі звернень, ще на сьогоднішній день, до тисячі звернень щодня. Наприклад, за минулий день було призначено субсидії 1528 громадянам по області. Люди побачили, що ця програма працює. Є для людей, які мають невеличкі доходи, є обов'язкові плати, які складають 45 гривень за всі житлові послуги. Є по в кого десь на рівні мінімальної заробітної плати, це 140-150, 200 гривень обов'язкової плати. І тому реально запрацював механізм потужно. Виходячи з норм споживання та суми обов'язкового платежу, трапляються випадки, коли нараховані субсидії на місяць ви не використовуєте. В цьому випадку не потрібно турбуватися про невикористані ресурси і без потреби випалювати газ на суму наданої субсидії. Ці кошти зберігаються на газовому рахунку особи та використовуються на наступний період. Якщо ж ви зекономили і наступного місяця, платити за тепло не доведеться взагалі. Тобто, якщо людина зекономила природний газ для опалення будинку, досить суттєву субсидію, то вона може, в принципі, взагалі нічого не платити за газ. Це буде покривати все субсидії. Якщо вона заплатила першу обов'язкову плату, перший же ж місяць зекономила, то на наступний місяць, якщо вона зекономила, що її ця економія перевищує її обов'язкову плату, то вона може навіть і за обов'язкової плати вже не платити наступний місяць. І якщо вона економить знову наступний місяць, то вона перестає платити взагалі за послуги. Аби чіткіше зрозуміти механізм економії, розглядаємо конкретний приклад. Обов'язкова плата споживача за природний газ складає 200 гривень. Оплата в межах норми споживання – 1500. Різниця цієї суми і є субсидія, а це 1300 гривень для даного абонента. А тепер ми доходимо до економії. Тепер він спалив перший місяць, наприклад, 200 гривень. І заплатив 200 гривень. А йому за той місяць на рахунок перерахувалося 1300 гривень субсидії. Приходить платіжка йому, і йому каже газопостачальна установа, не плати нічого, бо тобі держава заплатила 1300 гривень. На сьогодні середня сума субсидії на сім'ю складає 1000 гривень. Є родини, що отримують навіть по 5 тисяч гривень субсидії в місяць. Я говорю реальні речі. Тобто субсидії є по 4 тисячі, по 4,5 тисячі, 5 тисяч субсидій в місяць. 5 тисяч субсидій? В місяць. Це коли четверо членів сім'ї, з них двох діти, п'ятеро членів сім'ї, з них троє діти. І невеликий дохід мами, тато. Кожного дня за оформленням субсидії в управління звертаються понад 1000 мешканців області. Лише у Тернополі субсидії вже оформили 23 тисячі сімей. За загальними підрахунками, половина жителів області вже користуються цією державною програмою.